У 6-й відділ поліції кинули вибухівку. 31 серпня близько 9-ї години вечора в райцентрі пролунав вибух. За інформацією прокуратури, невідома особа кинула на територію відділу поліції саморобний вибуховий предмет. Приміщення та люди не постраждали. У Сумах маршрутка збила молодого хлопця. Інцидент стався на вулиці Бандери. Водій рути збив 19-річного жителя райцентру. Його з політравмою госпіталізували в нейрохірургію обласної лікарні. За фактом, в поліції триває перевірка. Сумчанам подарували ще одну квіткову композицію. Біля Свято-Воскресенського кафедрального собору працівники Зеленбуду облаштували нову композицію «Букет нареченої». Це ще один подарунок сумчанам до Дня міста.